Малята, а зараз у нас заняття з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати маленьку гілочку, на якої вже розпускаються бруньки, з'являються маленькі листочки. Ось подивіться. Дуже-дуже маленькі, дуже гарні. Дивіться, будь ласка, уважно та надсилайте ваші малюнки. Буду чекати. Для цього нам знадобляться фарби, білий аркуш паперу, пензлик, вода та, як завжди, ваш гарний настрій.